Лучанин, якого звинувачують у колабораційній діяльності, й досі намагається довести суду, що жодних незаконних дій не вчиняв. Справа слухається з березня минулого року, але свого кінця так знайти й не може. Що ж це таки з'ясували на даний момент, дізнавалися журналісти телеканалу «Аверс». Вилучили усе, що потрапляло під руки. Приблизно таким чином проводили обшук на фірмі з виробництва деталей, директора якої звинувачують у колабораційній діяльності. Згідно з матеріалами справи, підприємство виготовляло циліндричні ролики та продавало їх у Росію до початку повномасштабного вторгнення напряму, а вже після – обхідними шляхами. Підсудного звинувачують в тому, що він організував поставку циліндричних роликів на фірму, яка Рівелт, яка розташована на Російській Федерації, після військової агресії Російської Федерації. В тому він організував цю поставку, обвинувачення через Литовську та Естонську республіки, через так звані підставні фірми. Тому і така обвинувачується він в частині 4 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме здійснення господарської діяльності з державою-агресором. Вивчаючи відео з обшуків, бачимо, як правоохоронці вилучають усе, що трапилось під рукою. Документи, гроші, вміст електронної пошти та таке інше. Проте, чи зароблені вилучені кошти злочинним шляхом – і досі питання. Сторона обвинувачення жодним чином не доводила, які номінали купюр, які номерні знаки купюр, що саме вони відшуковували, що саме вони віднайшли. Просто випадкові кошти, які виявилися на товаристві. В сейфі жодним чином, які не мали відношення до будь-якого злочину, а лише є підтвердженням господарської діяльності даного товариства. І сторона обвинувачення так і не довела, чому саме ці кошти сторона обвинувачення вважає нібито отримані злочинним шляхом. Сам обвинувачений у суді вкотре запевняє, про те, звідки у нього кошти, не раз казав та надавав докази. Але знімати з них арешт ніхто не поспішає. Там було доказано, що злоти, євро, і це все злочинним путем. Яким злочинним путем конкретно? Я ж об'ясняв, що я Польщу їздив декілька разів на виставку і купляв злоти. І їздив в Стокгольм на виставку і купляв євро. І це все доказано, в мене є відповідно документ, що я про це все думав. Який злочин в тому? Також не менш важливе уточнення висловлює захисниця. Каже, що деякі з поданих стороною обвинувачення докази і взагалі відносяться до іншого кримінального провадження, яке, до слова, має такий же номер. Вилучення речей, визнання як речовим доказом, воно здійснювалося за частиною першої статті 111 прим. 2 Кримінального кодексу України. І кримінальне провадження під тим самим номером, що і на сьогоднішній день, фактично, воно було закрито 6 чи 9, може прокурор нагадає, 9 вересня 2023 року, закрите по цій частині. На сьогоднішній день обвинувачення за частиною першої статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України і теж кримінальне провадження носить той самий номер. Тобто знову стає питання, а скільки ж кримінальних проваджень за одним тим самим номером зі сторони обвинувачення існує? Як таке можливо взагалі? Зрештою, сторона захисту клопотала дослідити окремі документи, які, на її думку, є значимими у справі та були досліджені недостатньо. Прокурор запевнив, що документи надасть та будуть розбиратися далі. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.